Під час брифінгу очільниця обласної служби з лікарських засобів повідомила, що за рік вдалося досягти значних результатів. Медикаменти подешевшали на 12%, націнка не перевищує чверті від ціни, а кількість громадян, які почали лікуватися, значно зросла. Сьогодні пілотний проект зазнав змін. Препарати, на які роблять знижку, поділили на три групи. Перша група – це ті лікарські засоби, вартість яких підлягає відшкодуванню державою 90%, тобто 90% вартості аптечному закладу сплачує держава, а 10% при наявності рецепта сплачує пацієнт. Друга група – це лікарські засоби, які підлягають частковому відшкодуванню вартості. Це в середньому від 40 до 80% аптечному закладу сплачує держава, а решту сплачує пацієнт. І третя група – це ті лікарські засоби, які не підлягають відшкодуванню, але ціни на них регульовані. На Сумщині до проєкту залучено понад 400 аптечних пунктів. Саме в них людина, хвора на гіпертонію, може придбати ліки за доступною ціною. По-перше, потрібно відвідати лікаря. Лікар випише рецепт, і з цим рецептом потрібно прийти в той аптечний заклад, який відпускає вказані лікарські засоби. І вже при наявності рецепту провізор повинен запропонувати хворому лікарський засіб з тією ж діючою речовиною і з цим же дозуванням в залежності від ціни. І якщо хворому, спочатку провізор повинен запропонувати ціну на нижчу, яка є на сьогодні в нього в реалізації. Людмила Ситник зізнається, певні проблеми все ж існують. Через великий попит іноді виникають перебої із постачанням медикаментів в аптечну мережу. Але хворим не доводиться занадто довго чекати. Після замовлення ліки надходять за день чи два. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ.